Уважаемые граждане России, дорогие друзья, завершается 2022 год. Останнє новорічне вітання російський президент записав на фоні людей у військовій формі. Мовляв, це вояки, що відзначилися у так званій спецоперації. Та от чи справді ці люди мають відношення до армії? Ось відео, де Путін нібито в Ростові-на-Дону вітає цю масовку. Ну, поки у нас є такі люди, як ви, і ребята, і дівчата, які рядом з вами, звісно. І справді, поки є у Федеральній службі охорони такі дівчата, Путінові під час запису пропагандистських роликів нічого не загрожує. Показна білявка, що впевнено зображує військову у привітанні, фігурує й на інших відео так званих зустрічей господаря Кремля з простим народом. Причому у найрізноманітніших амплуа. Ось вона зображує рибалку з Новгороду. Класифікація маломірних судов. Не укладається. Да. А ось знову таки дихає в потилицю Путіну в образі смиренної вірянки у храмі на Різдво. А тут вона ж, хрещена мама, спущеної у Пітері на воду субмарини. Капітан підводної лодки. Це мій дядя із дальнього дитинства. Напевно, саме за ці заслуги героїня нарешті удостоїлася поважної нагороди – Ордену мужності. Всім росіянам, ми за Росію. Окрім всюдисущої білявки, на фото з російським президентом журналісти ідентифікували інших постійних персонажів. А ось актриса одного амплуа – продавчиня морозива на авіавиставці. Ось Путін купує у неї десерт у 2017-му. А ось вона ж у 2019-му подає пломбір, щоб господар Кремля пригостив турецького колегу. Незалежні російські журналісти з'ясували, що з 16 учасниць заходу сини мобілізовані лише в трьох. При цьому 11 жінок або члени Єдиної Росії, або працюють у державних установах чи провладних громадських організаціях. Звісно, будемо робити все для того, щоб не чувствували себе забитими. Схоже, що керманач Росії насправді з реальними людьми і не бачиться. Та й навіщо? Ще незручні запитання поставлять, як це було у 2000-му, коли вперше обраний на президентську посаду Путін зустрівся з вдовами загиблого екіпажу субмарини «Курськ». Це тяжка правда, але вона правда. Відтоді, кажуть наближені до Кремля джерела, усе публічне спілкування Путіна – добре зрежисований спектакль за участі ретельно дібраних персонажів та представників Федеральної служби охорони, які створюють ідеалічну картину. А якщо ще додамо до цього роками викликану велетенську машину пропаганди, то побачимо, як створення потьомкінських сіл на російських телеекранах зле прислужилося Москві. Адже ряджений народ і фейкова атмосфера благодійства змусили президента та його поплічників і самим повірити у викривлену реальність, в якій Путін уявляє себе відновлювачем радянської недоімперії. Європа замерзає без російських енергоносіїв, а нібито друга армія світу може захопити Київ за 3 дні. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».